парламентарі від «Слуги народу» сприймають заяви Леоніда Кравчука про те, що будемо стріляти і треба стріляти у відповідь? Насправді тут немає жодних протиріч, тому що і ми завжди говорили, що відповідь, постріли у відповідь – це нормально. І це те, як ми повинні захищати нашу державу. І військові повинні дійсно мати повну свободу дій, реагувати на агресивні дії з боку країни-агресора. Якщо йде ескалація ситуації, ми повинні захищати свою землю. Те, про що каже пан Кулеба, це більш дипломатичний вимір цієї проблеми, тому що дійсно ми як країна стоїмо на принципах, що ми не робимо жодних агресивних кроків. Ми до кінця стоїмо на тому, що зберігаємо режим перемир'я, незважаючи ні на що, поки в нас не стріляють. І ми будемо продовжувати це робити і на міжнародному рівні своїм партнерам показувати, що ми не хочемо продовження гострої фази ескалації конфлікту. Це залежить сьогодні не від української сторони. Українська сторона зробила все можливе для того, аби довести, що ми не хочемо продовження ескалації конфлікту. Але, на жаль, ми бачимо ситуацію, коли, мабуть, отримавши якісь сигнали з Кремля, бойовики на Донбасі починають більш активні дії на нашому кордоні. І це ми теж не можемо нікуди подітися від цих фактів, на превеликий жаль. Як на мене, це можна пов'язати з тими активними діями, які почала робити Україна всередині, для того, аби очистити взагалі всередині країну від впливу п'ятої колони, від впливу інформаційної війни і гібридної війни, яка ведеться проти нас. Тому що ми дійсно почали активні дії в цьому напрямку. І от та ескалація, яка відбувається, на моє глибоке переконання, це спроба налякати і спроба залякати. Але ми вже з 2013 року не боїмось. Почули, пані Людмило, вас.